Інформаційну годину ми розпочнемо одразу із того, що Російське міністерство так званої оборони заявило, що вночі, на 21 вересня, територію Російської Федерації та тимчасово окупований Крим атакував 101 український безпілотник, зазначають російському міноборони, що їхні чергові засоби протиповітряної оборони, нібито знищили і перехопили всі абсолютно безпілотники, тобто 101 одиницю літакового такого типу. 53 безпілотника перехоплено і знищено над територією Брянської області, 18 – над територією Краснодарського краю, 5 – над територією Каливської області, 18, Перепрошую, по три безпілотника над територіями Тверської та Білгородської областей, по одному безпілотнику над територіями Смоленської, Курської області та Республіки Крим, і 16 – Безпілотників над акваторією Азовського моря загалом вони кажуть про те, що все вдалося або збити або заглушити ребами, але не так все просто, тому що високоточні уламки, як вони їх називають, пошкодили склад боєприпасів у населеному пункті Кам'яний Тихорецького району Краснодарського краю. Це власне там, де за словами Росіян збили аж 18 безпілотників. Оце не схоже на збиття, але тим не менш. Що маємо, те маємо, як кажуть росіяни. Зараз загалом в цілях безпеки, як повідомляють російські телеграм-канали, російські медіа е проводиться тимчасова евакуація жителів цього населеного пункту, які перебувають неподалік цього епіцентру Возгорання, як вони його називають. Але там вибухає, там детонують зараз боєприпаси і, скоріш за все, складу з боєприпасами у цьому населеному пункті більше немає. Але тим не менше, росіяни також атакували і територію нашої країни. Вночі в ніч на сьогодні завдали ракетного удару по кривому рогу. Вбили щонайменше трьох людей. Поранили трьох серед них також є і діти. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул і голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Зараз триває ліквідація наслідків ракетної атаки по житловому сектору міста. Щонайменше двоє загиблих і троє поранених у тому числі є і діти. Під завалами ще досі можуть перебувати люди, тому рятувальна операція триває. Вілкул зазначив, що до ліквідації наслідків залучені всі рятувальні, комунальні та медичні служби в місті розгортають штаб допомоги. Пізніше також вілкул повідомив і про третю загиблу, яка померла уже в автомобілі швидкої допомоги. Зазначив також, що серед загиблих є дитина. Хлопчику, якого вбили росіяни в кривому розі було 12 років. Ракетний удар також обірвав життя двох жінок: 75 і 79 років. Років ще троє людей постраждали. Це 17-річний хлопець і чоловіки 31 і 50 років. Вони госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Зайнялися загалом також два приватні будинки пожежі. Рятувальники приборкали, уже вдалося все загасити. Але понад два десятки осель пошкоджені, ще два зруйновані, понівечені і школа, гараж, автомобілі. Наразі рятувальні роботи все ще тривають. Сподіватимемося, що жертв нових, як і постраждалих, не буде. Тим часом в ніч на 24 число це був не єдиний удар по території нашої країни. Росіяни намагалися атакувати енергетичну та цивільну інфраструктуру в інших українських областях. В повітряних силах повідомили, що 21 вересня радіотехнічними військами повітряних сил було виявлено і здійснено супровід 25 засобів повітряного нападу противника. Окупанти вдарили по Дніпропетровщині чотирма балістичними ракетами Іскандер М або «КН-23». Це північно-корейська вже ракета. Били вони з окупованого Криму і Ростовської області. Також завдали удар п'ятьма керованими авіаційними ракетами Х-59 і Х-69. дев'ять. ударів із. Повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області серед іншого окупанти запускали і 16 безпілотників, типу шахет 131 131-136, Били ними із Приморсько-Ахтарська і. Курська з території Російської Федерації загалом відбивали цей повітряний напад, авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи і відповідно підрозділи радіоелектронної боротьби Сил оборони України. В результаті цього протиповітряного бою збито 5 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69 та 11 ударних безпілотників. Ще 5 БПЛА внаслідок протидії РЕП локаційно втрачені. Ну і загалом, от що стосується балістики, то на жаль вона. Прилетіла протиповітряна оборона працювала в Дніпропетровській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Одеській та Миколаївській областях.